Зливові дощі, грози, шквалисте посилення вітру та імовірність граду. Саме таку погоду прогнозують синоптики до кінця тижня на Закарпатті. Найгірша ситуація переважно в гірських районах області. При цьому підвищення рівня води не очікується. Це не створює загалом ризиків на основних річках, але в місцях випадіння сильних злив можливе значне накопичення місцевого стоку і через захаращеність або відсутність водовідведень можуть бути і негативні наслідки. Вже з вихідних краян порадує суха погода. Що стосується температури повітря, то до суботи та неділі стовпчики термометрів показуватимуть помірні денні та нічні показники. Але вже з понеділка варто чекати справжньої спеки. До плюс 27-28 градусів на рівнині. Починаючи з вихідних, ми очікуємо підвищення температурного фону, зменшення кількості опадів і ймовірність того, що температура сягне позначків 30 градусів, вже варто очікувати на ці вихідні. Така погода протримається всього кілька днів, а вже з другої половини тижня на Закарпаття знову чекають опади.